Прогноз погоди на п'ятницю, 22 вересня. Схід сонця 6 година 38 хвилин, захід 18 година 51 хвилина. Місяць у Терезах, третя місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – плюс 2,8. В Миколаєві був зафіксований у 1993 році, а найвищий – плюс 29,7 у 1975 та 2015 роках. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 22 вересня 2017 року в Миколаєві та області очікується хмарна погода, сильний дощ, гроза. Вітер північно-західний від 7 до 12 метрів за секунду, при грозах можливий шквал 15-20 метрів. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 758 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 82%. В Миколаєві нічна температура плюс 17 градусів, а в день плюс 22 градуси. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується плюс 16, плюс 18 градусів. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 18, плюс 22 градуси.